класу, людина, він докує в українському. А в тому-то і діло, що він от тепер його затримує, щоб перевибере і вирвати. А зараз ми знаходимося на станції Заводська, Ніхто не виходить, тут багато телеканалів, от ви бачите, скільки людей сюди приїхало з містечка Краковець. Там всі уїхали. Пані доктор, я не знаю. Багато прикордонників, самооборона, камуфляжа. Це самооборона Львова, яка взаємодіє разом з поліцією. 40-21 закінчується. Прикордонники поставили периметр на платформі. От стоїть. З Польщі, якому мав прибути Михайло Саакашвілі. Наразі тут багато телеканалів. Тут стоїть Валентина Наливайченка. Чесно говоря, ви справа, з кимось там домовились, не з організаторами, ну то таке, ми спорити не будемо. Є тут, є в кожній своїй групі, є свій організатор. Бачу пошивон, якийсь спецпідрозділ «Шквал». Прикордонники не дають навіть журналістам зайти за їхній периметр. Людей повідомили, а не просто стало. Ви бачите, скільки людей підтримують Михайло Саакашвілі. Немає зв'язку тут. Немає зв'язку. Зв'язі ні, Сережа. Взагалі ні зв'язі. Я як вас кажу про це. Щойно повідомили мені, що зв'язку мобільного нема взагалі. Скоріше за все, мобільний зв'язок заглушений. Права, так? Я тут повідомив, що зв'язку немає взагалі. Куди немає підтримки? Сказав. Айфошка не працює? Мобільного зв'язку взагалі немає. Ви бачите, сам перемитив військових, прикордонники. Що вам вдалося узнати? Сергій, треба побачити, що їм повідомили, що мобільного зв'язку немає взагалі. Заглушена мобіль. Стоп. Пропадає зв'язь, тільки що я був в термовій дірі, пропала зв'язь, а потім повторно. На лайці. Бачите, людей затримують незаконно.
А там немає, не без зв'язку, там. Сказали, що тут немає зв'язку. Я ж питаюся на інші. Поїзд не захвачен терористом, не замінірований, він не зорваний. Люди повинні повинні запустили. То, что на поезде находится господин Саакашвили, это не террорист, который в розыске, это не персона нон-грата, это не какой-то международный мафиози, это известный политик, экс-президент Грузии. Почему они не в розыске? В Грузии в розыске, даже у него есть... Правда? Да. Нет, в розыске не так. В ведущих столицах мира он не в розыске. У нас есть два олигарха. У нас есть олигарх Порошенко, у вас есть олигарх Иванишвили. Два олигарха договорились... Это не в розыске. В розыске это в Вашингтоне, это в Брюсселе, это в Лондоне, в Париже, в Варшаве, в Вильнюсе. Не в розыске. В Киеве не в розыске. Это просто беспредел. Если не дадут транспорту следовать свободно, это беспредел власти. Люди заплатили. Это нарушение прав потребителей, серьезно. Да, ваше имя и фамилия еще один раз. Еще раз. Видовой Константин, Киевская областная организация «Справедливость». Так, ну тут действительно есть перебои некоторые со связью, опять как обычно, что-то чудят, что-то глушат, и... Щойно представник руху Валентина Наливайченка «Справедливість» дав коментар грузинському телеканалу. Також хочу повідомити, що... Тут також присутні представники грузинських телеканалів. Скажіть, будь ласка, погромче, щоб можна було чути. Тома! О! Так! Реді, готово! Так это с тобой не справа. Мы его знаем. Да, он был знаем. Ми готові. Там занімається. Вище подальше. Та немає, я бачу. Друзі, її було сказати, що ліворуч, не видно. А як ви робите? Нічого ж не робите. Так, картинка є. Нас не вловить лаб'ю офлайн. Знову приватно. Ви по нулях, офлайн. Знову заглушили? Знову заглушили. Заглушили. Яка це лаб'ю? Номер лаб'ю. Це львівська лаб'ю. Львівська лаб'ю, не знаю. Це львівська лаб'ю. Рейс. Важко. Все, Олег, не чіпай. Щойно Давид Саакварелі спробував вийти в прямий ефір, але зв'язок заглушений, не дають можливості працювати, тому записуємо все на відео. І надалі будемо закладувати, розповсюджувати ці відеозаписи, щоб
Україна могла бачити, що насправді відбувається в Україні. Прерываем нашим ресурсам.